На алеї героїв у Дніпрі невідомий розірвав фотокартки загиблих воїнів. Зокрема, знищив плакат бійців батальйону «Дніпро-1». Це сталося 11 липня, у четвер. А вже у суботу плакат силами волонтерів відновили. Спаплюжену фотокартку небайдужі містяни помітили близько 8 години вечора. На місце одразу викликали поліцію. Камеру спостереження тут встановили після схожого акту вандалізму у 2014 році. Вона і зафіксувала інцидент. Наразі члени штабу нацзахисту вже подали запит у міську адміністрацію про вилучення запису, на якому видно обличчя порушника. Це відео планують використати, аби притягнути злочинця до кримінальної відповідальності. Ми цю алею в 2014 році ставили в пам'ять про Небесну Сотню. Ми ж не думали, що це продовжиться. І у нас, я пам'ятаю, тоді портрети Небесної Сотні отак були на кожному цьому. А потім ми їх почали ущільнювати, ці портрети, коли почало вже Донецьк потихеньку. А в позаминулому році ці вже плакати, отак от більш-менш солідно. Неважливо, чим виправдовує та людина, що це вчинила. Політичними вподобаннями, своїм мненням. Зло ми не повинні толерувати і виправдовувати, тому що толерування злу – це значить підтримка його.